Миколаєвець Денис живе у Корабельному районі. Чоловік говорить, якби не необхідність, на автівці не виїжджав би сьогодні. Я б краще утримався від виїздів на машині в таку погоду. Центральні дороги розчищені, а більш глибинка засніжена і дорога слизька. Водитель отрабатывает маршрут посыпки проспекта Центрального. Это уже повторная посыпка. То есть она утром уже сыпалась, сыпется обратно. 9 спецмашин та навантажувач – техніка комунального підприємства «Елоавтодоріг», яку вивели на дороги міста о 6 ранку. Почали посипку з доріг першої черги – магістральних вулиць. У нас для кожного водія розроблені маршрути. Тобто у нас розробляють в першу чергу магістральні вулиці, проспекти – Центральне, Миру, Богоявленський. Від початку – проспект Центрального до кінця Балабановки, Херсонська, Космонавтів, Троїцька, Електрона, Казарська – всі магістральні вулиці, весь намив, Велика Морська. Після цього посипають другорядні вулиці. Загалом машини підприємства обробляють близько 700 кілометрів доріг. Відстані різні. В принципі, відпрацьовуються десь в межах півтори-дві години. Перша черга, тому що завантаженість ще й машин. Дуже багато автомобілів стоїть під бордюрами. Наші машини не можуть посипати нормально, не можуть почистити. Рішення випускати на дороги міста техніку прийняли о 5-й ранку. Почали завантажувати машини. Наша сіль спрацювала, місто в каші. Я об'їхав, подивився, немає сенсу прибирати. Місто перевантажене транспортом. Транспорту ЕЛО автодоріг, спецтранспорту не вистачає. Потрібно придбати ще машини. Тому що додався цього року ще Корабельний район до нас. Раніше допомагали підрядники, тепер ми відпрацьовуємо, не вистачає машин. Це відчутно. Температура піднялась після ночі. Вночі було до 12 морозу, зараз мінус один. Каша ця відпрацьовує. Вона тримає машини, я подивився, рух краще, каші стає менше. Ми це відпрацьовуємо, коли транспорту менше буде у місті, і ми цю кашу приберемо. Техніка для розчищення вийшла і на прибирання тротуарів. Тротуари, так, працює техніка і обслуговуючих компаній, і за договорами від адміністрації районів. Техніка вийшла на внутрішньоквартальні проїзди. Через негоду та ожеледь звернень до травмпункту більше не стало. Люди похилого віку, там жінки в основному, ходили до магазину, спіткнулись, слизько і впали. Перелам променевої кістки в типовому місці. Ускладнень руху на автодорогах через погодні умови не спостерігається, кількість дорожньо-транспортних пригод не збільшилась, говорить речник патрульної поліції Віктор Кірєєв. Завтра, 25 грудня, за словами провідного синоптика Миколаївського гідрометеорологічного центру Романа Мурмили, опадів не очікується. Температура від 2 до 8 градусів тепла. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.